Два адміністративних центри планують створити у Збаразькій об'єднаній територіальній громаді. У районі активно обговорюють реформу, проводять зустрічі з сільськими головами, громадські слухання. Головна перевага змін у тому, що громади матимуть змогу самостійно розпоряджатися коштами на місцях, переконане керівництво Збаразького району. У нас планувалося два центри. Це Збараж, місто Збараж і селище Вишневець. Правда, є зараз люди почитали документи, все пробують якби прорахувати інші моменти, і дві сільські ради хотіли би теж створити свою, це Кеденці і Добриводи. Але ну, чітко прорахувавши всі свої економічні показники, які вони, щоб вони були самодостатні, я думаю, що після обговорення з людьми вони ще передумають. У нас все-таки залишиться два адміністративних центри, тому що чим більша громада, цим краще для них. Тим ми розуміємо, що воно економічно буде обґрунтовано, і вона буде самодостатня, ця громада. Коли пороздрібнювати, це не буде мати того ефекту. І всі розуміють зараз, ну, на початках ніхто, можна сказати, не вірив в реформу, що вона відбудеться, але зараз, чим ближче до самих виборів, активніше взялися до обговорення і по селах, і в самому місті Збаражі, і міський голова ініціює вже центр, і він запрошує вже до співпраці, запрошує до громади. Також активну роботу проводиться і в Вишневецькій зоні. Ну, так склалося історично, що в нас є Галичина, це ближче Збараза, і Волинь, це Вишневецька зона. Так історично склалося. І ну, так і було, колись було два адміністративних райони. У нас був Вишневецький район і Збаразький район. Тобто це сама краща модель, на мою думку, в Збаразькому районі, в адміністративних центрах. Чи готові, як налаштовані, чи всі розуміють необхідність? Всі розуміють необхідність, тільки люди бояться того, що, наприклад, місто буде використовувати села, які входять в зону міста, буде цікавитися тільки земля. І всі бояться, що депресивні села, такі, які віддалені, набагато віддалені від центрів, у нас є таких пару сіл, де закриваються школи, вони бояться, що це село, ну, приречене на вимирання. Але ну, ми розуміємо чітко, що людям треба ну, дати зрозуміти, що якраз і громада буде дбати про них в першу чергу, буде допомагати їм зробити інфраструктуру, що для сьогоднішнього дня потрібно. Це доїзд, зробити дороги і на інформаційний простір, тобто інтернет підвести, щоб в них були і телебачення, і інтернет, тоді людина відчуває себе зовсім по-іншому. Місто стало першопрохідцем, можна сказати, в цій реформі, оскільки від нас виходить ініціатива, і Збараж, він є і передбачається потенційним центром громади. От, враховуючи розвинуту інфраструктуру, районний центр. От, і, звичайно, згідно закону, ми поступили, зробили необхідну ініціативу, прийняли на сесії рішення про підтримання цієї ініціативи, розіслали пропозиції потенційним учасникам цієї об'єднаної громади. Звичайно, що ця реформа, вона є дуже обов'язкова, вона вже давно мала би бути втілена в життя, от, але враховуючи те, що це не було зроблено, ми повинні зараз дуже активно і оперативно працювати для того, щоб ця реформа реалізувалася. От, єдине, звичайно, що є багато перешкод, особливо у вигляді нерозуміння, багато різних страхів людей, що не буде села, село буде зруйноване і так далі. От, але всі ці страхи, вони пов'язані в першу чергу з нерозумінням цієї реформи, з незнанням закону і з незнанням закордонного досвіду.